Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Київські та львівські науковці, які займаються археологічними розкопками, сьогодні приїхали до Ланівців, щоб оглянути знайдені могили воїнів Української Народної Республіки, вбитих більшовиками у 1919 році. На місці розкопок виявили залишки 48 осіб. Археологи збирають дозволи на ексгумацію тіл. Згодом воїнів перепоховають на тому ж місці. Там перебуває наш кореспондент Світлана Лазорик. 13 серпня у Ланівцях проводять археологічні розкопки могили воїнів Української Народної Республіки. Вже встановили місце розташування та межі могили. 15 серпня знайшли рештки орієнтовно 48 осіб, вбитих у 1919 році більшовиками. Лановецький міський голова Роман Казновецький розповідає, що за переказами старожилів розстріл відбувся на другий день свят, це приблизно 26-27 травня 1919 року. Це були зелені свята. Напередодні євреїв змусили викопати величезну яму, в яку потім скинули тіла. Це 48 чоловіків віком від 20 років і більше. Старожили кажуть, що це не були місцеві жителі, що це були в основному жителі Східної і Центральної України, яких більшовики взяли в полон, і так вони опинилися на Західній Україні. Після розстрілу яму закопали і намагалися знищити всі сліди, відповідно переорали повністю поле, але місцеві жителі запам'ятали місце і потім поставили хрест. Зазначу, понад рік жителі Ланівців працювали над встановленням історичного факту розстрілу і поховання борців за волю України у їхньому місті. І це перші археологічні розкопки у Ланівцях, які проводять за часів незалежної України. Сьогодні працівники екоінспекції мають повідомити результати дослідження скидів нечистот у систему водовідводу у Тернополі. Зазначу, вчора на Липовій 16 активісти громадської організації «Скеля», працівники муніципальної поліції і управління житлово-комунального господарства міської ради зафіксували факт незаконної врізки у каналізаційний стік. За словами голови громадської організації «Скеля» Андрія Об'єщика, рідкі побутові відходи течуть у тернопільський став. Ми відстежуємо цю тему і результати перевірки повідомимо о 17-й годині. Цієї доби лікарі швидкої в області 444 рази виїжджали на виклики, у Тернополі – 176 разів. Госпіталізували в обласному центрі за добу 38 людей. Вчора ввечері бригада швидкої виїжджала у Байківці Тернопільського району, там перекинувся трактор. Травмувався 34-річний чоловік, який знаходився у кабіні трактора на місці пасажира. Його госпіталізували в обласну університетську лікарню. В нього закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій голови, закрита травма грудної клітки, шийного і грудного відділів хребта, закрита травма правого плечового суглобу. Лікарі викликали на місце ДТП у Шляхтинці. Там зіткнулося два автомобілі. Травмувався 26-річний водій автомобіля ВАЗ. У нього виявили закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій шийного відділу хребта та плечового поясу. Шпиталізований в обласну університетську лікарню. І медики виїжджали на трасу під Волочиськ-Скорики. Там стався наїзд на велосипедиста. Травмованому 46 років. У нього також закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, а також забійна рвана рана правого надбрів'я. Госпіталізований в Підволочиську районну лікарню. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За добу на Тернопільщині сталося 4 пожежі. У селі Андрушівка Шумського району зайнялася господарська будівля. У селі Супранівка Підволочиського району горіла трава на відкритій території. В селі Кутиски Лановецького району сталася пожежа господарської будівлі і поблизу села Залав'я Теребовлянського району на полі спалахнули післяжнивні залишки. Травмованих немає, причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. І також за добу на Тернопільщині виявили 14 вибухонебезпечних предметів. По одній мінометній міні знайшли у селі Козлів Козівського району на території приватного домогосподарства та поблизу села Полупанівка Підволочиського району. У селі Драганівка Тернопільського району рятувальники вилучили 11 мінометних мін і один артснаряд калібром 76 міліметрів. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа.
Відеокліп гурту «Фіра» на пісню «Далі» репрезентують сьогодні о 18-й годині в Тернополі у Палаці кіно. Розповідає солістка гурту Ірина Музика. На відео зняли сходження на говерлу 15-річного Сергія Ткачука із Тернополя, який пересувається на інвалідному візку і завжди мріяв потрапити на найвищу вершину України. Це спеціальне крісло, на якому Сергія піднімали на говерлу. На цих кадрах бачимо, як його випробовує чемпіонка світу з пауерліфтингу Лілія Проць. Одна із тих, хто ніс хлопця на вершину гори. Якраз збирається їхати до говерли 6 липня. А піднімали Сергія Ткачука на говерлу 7 липня. На цих кадрах тернополяни біля підніжжя говерли готуються до підйому. Зазначу, несли хлопця на гору майже 20 людей. Між цими перчами якраз біля палиці використовуємо, спираємося на них. Тягаємо, страхуємо, але легше йти, ніж самому. Обрали тактику, що один несе, але замість палець використовує підпорки руки. До 16-ї години у мікрорайоні Пронятин у деяких будинках не буде газопостачання. Послугу тимчасово не надають через проведення ремонтних робіт на вулиці Бригадній. Про це повідомив головний інженер Тернопільміськгазу Володимир Даткун. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вдень місцями короткочасні дощі, грози, град. Вітер північно-західний 9-10 метрів за секунду. Температура повітря від 24 до 29 градусів тепла. Завтра в області також спостерігатиметься мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, вдень 23-28 градусів вище нуля. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня. Наш наступний випуск дивіться о 17-й годині. З вами буде моя колега Соломія Струсер, яка вже розкаже більше новин. Не пропустіть!